Готуй сани влітку. За таким принципом діють в Україні на шляху до енергонезалежності взимку, яка, за прогнозами, буде важкою. В уряді шукають інструменти для реалізації цього завдання – фокус на генерацію електроенергії. Щодо розширення генерації, зараз робимо ставку на децентралізовану енергосистему. Разом із парламентом готуємо законопроект про те, щоб зняти мито і ПДВ на ввезення всього енергетичного обладнання, а також прибрати всі митні формальності. Готуємо програму пільгового кредитування на закупівлю енергообладнання як для громадян, так і для бізнесу. Розширюємо газову генерацію, мова йде про газотурбінні, газопоршневі та когенераційні установки, а також про модульні котельні. І одночасно нарощуємо видобуток газу. За 5 місяців цього року «Нафтогаз» запустив 36 нових свердловин і збільшив видобуток на 10%. Спрощуємо всі процедури підключення до мереж та процедури приєднання. Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі повідомив, що на останньому засіданні уряду затвердили порядок надання фінансової підтримки фізособам, що встановлюють генеруючі установки з альтернативних джерел енергії у власних домогосподарствах. Сума компенсації для установок потужністю до 10 кВт на одне домогосподарство складатиме 214 тисяч гривень, а максимальна сума кредиту – 480 тисяч, терміном на 5 років. Є програма 579. Цю програму вже підготовлений проект змін. Хочу передбачити також, щоб передбачалась можливість фінансувати саме придбання обладнання, це і в тому числі газопоршневих, газотурбінних установок для того, щоб генерувати електроенергію. До цього часу в цій програмі є багато інших ініціатив, але цієї теми, скажімо, не було передбачено. І вже от вона вже більше як тиждень вже вона винесена на Кабінет міністрів, і ми вже очікуємо, що ці зміни будуть внесені. Це дуже важлива ініціатива, тому що зараз у зв'язку з тим, що ми маємо енергетичну кризу і потребується багато ввезення обладнання, яке мало би компенсувати ці втрати електроенергії, то звичайно, що звільнення від ввізного мита і звільнення від ПДВ – це дуже добра ініціатива, тому що це економитиме кошти для тих суб'єктів, які вимушені це придбати, встановити і фактично вижити в цих умовах. Досвід Закарпаття допомоги бізнесу на енергозаощадженні тут актуальний, як ніколи. Адже напрацювання, як то кажуть, вже в дії. Більше року працює програма з відновлення альтернативних джерел енергії на Закарпаття. І ми підтримуємо бізнес, допомагаємо відшкодуванні частини альтернативних джерел енергії. Це, тобто, можуть бути генератори, або великий павербанк, або там сонячна енергія. І це теж ви можете зробити через наш портал, тобто подати, бачите, компенсація для отримання, заявка для отримання компенсації частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозберігання. Ви тут показуєте дані про суб'єкт, економіка обробляє, якщо цей суб'єкт дійсно відповідно заповнив всю заявку, відповідає всім даним нормам, він буде розглянутий і може отримати компенсацію для свого бізнесу, щоб підтримати його в цей важкий час. Не чекаючи критичної ситуації у енергосистемі України, на Закарпатті ініціювали онлайн-зустріч з представниками всіх громад, запросили понад сотню найбільших підприємств та фінансових установ, аби обговорити комплекс кроків до енергонезалежності краю. Пропонуємо вже конкретні шляхи вирішення цих питань, зокрема і банківське фінансування, пільгове фінансування по кредитам, які сьогодні вже напрацьовуються урядом, і які вже також в цій нараді візьмуть керівники банківських установ, зможуть представити бізнесу вже конкретні вирішення по кредитам бізнесу. Окрема історія, ми до неї звернулися до нашого Ощадбанку із пропозицією для Закарпаття, для населення також зробити пільгову програму щодо забезпечення населенням, особистого забезпечення населенням енергоживленням. Це, як правило, сонячні панелі. Обіцяло керівництво Ощадбанка, що наша область буде тим тестовим регіоном, де з якого розпочнеться так само ця програма, дуже-дуже актуальна, дуже необхідна сьогодні в тих умовах, які нас очікують. Одна з пропозицій збільшення генерації електроенергії за рахунок природнього газу. Адже Закарпаття газифіковане на 80%, наявна газова інфраструктура, крім гірських районів. Наше завдання в області – спонукати бізнес саме для того, щоб вони встановлювали в себе ці газотурбінні генератори,
Так, вони вартісні. Їх вартість складає, якщо це БУ генератор, від 20 мільйонів гривень, якщо це новий, від 40 мільйонів гривень. Ми говоримо від 1 мегаватта виробництва електроенергії. Але якщо створити всі умови для бізнесу, тому що тут повинна співпадати і газова інфраструктура, і електрична інфраструктура, щоб не витрачати кошти додаткові на проведення саме труби газової до місця електрики так само. Тобто ми можемо і працюємо над тим, щоб підібрати локації такі в Закарпатті, для того, щоб надати цю можливість бізнесу і цю інформацію йому, той, хто може це дозволити, може придбати такий генератор. Чим більше бізнес придбає таких генераторів, газових генераторів, тим менше буде навантаження енергосистеми і, відповідно, тим більше світла зимою буде для побутових споживачів, для населення. Енергетична проблема та шляхи її вирішення – питання номер один у Закарпатській ОВА. Тут працюють на випередження, адже економіка має працювати – це основа життя. Завдання стоїть сприяти автономії економічного сектору краю. У 2023 році ми започаткували програму компенсації за придбання генераторів бізнесу в рамках програми Energy Help. Кошти ми використовували обласного та місцевих бюджетів. І в цій програмі ми, звісно, спонукали наших бізнесменів купляти саме сонячні панелі, тому що генератори, їх купляєш дешево, але використовуєш дорого, тому що електроенергія, яка виробляється саме дизельними, бензиновими генераторами, вона дорога. Що стосується сонячних панелей і акумуляторів, то спочатку ти платиш дорого, але потім ти вже користуєшся дешево, тому що фактично це 20 тисяч циклів зарядки акумулятора, як правило, виробник гарантує, плюс сонячна енергія, і це в цілому здешевлює вартість добутої електроенергії. Віктор Микита каже, це дало свої результати, і значна кількість закарпатців почали встановлювати сонячні панелі та акумулятори у дворогосподарствах. Ми підрахували, що в сонячний хороший день такі споживачі надають в загальну енергосистему Закарпаття близько 32% електроенергії. Це їх нараховується близько 8400 таких побутових споживачів, які сьогодні в себе поставили саме сонячні панелі в домівках. Тому наша ініціатива була така, що місяць тому ми зверталися також і до Ощадбанку, для того, щоб кредитувати і спонукати саме побутових користувачів, щоб вони чим більше ставили в себе сонячні панелі на дахах будинків. І відповідно, коли ми будемо мати не 8 тисяч, наприклад, таких побутових користувачів, а, наприклад, 80 тисяч, то Закарпаття буде повністю енергетично незалежне. Тому для населення і надалі вкрай важлива підтримка на шляху до енергонезалежності. Ініціатива уряду пільгового кредитування на закупівлю енергообладнання на часі. Уряд дослухався до цієї пропозиції і сьогодні вже запустив програму пільгового кредитування. Це дуже хороша ініціатива. Я думаю, ми також долучимося до цієї ініціативи. Ще за рахунок обласного бюджету також будемо дооплачувати, допомагати нашим користувачам безпосередньо встановлювати ці сонячні панелі, тому що в цілому для Закарпаття це дуже велика, надійна справа. Важливо до жовтня-листопада, резюмує Віктор Микита, реалізувати чим більше енергопроєктів, як для населення, так і для бізнесу. Адже прогнозують взимку відсутність світла і до 20 годин за добу. Маємо бути готові до блекаутів.